У 2016 році Андрій Кривошея брав участь у бойових діях на сході України. Був помічником командира справової роботи. Наразі проходить службу в Дніпропетровському військкоматі, а 1 вересня відвів доньку у 7 клас. Родина долучилася до нового етапу фотопроекту «Заради них», що присвячений шкільній темі. Від зйомок розповідають лише приємні емоції. Було цікаво. Ми гуляли і йшли з цитами в школу, і шарики, і літали на шариках. Напутствовали детей, потому что очень приятно, когда ты же дочка идешь в школу, ты же дочь офицера, должна правильно себя вести, уметь учиться, стараться, стремиться и побеждать. В детстве я очень боялась фотосессии, не знаю почему так, но сейчас я очень рада, что поучаствовала в этом, и очень хорошие воспоминания остались. Эти светлые, радостные моменты, они секундные, но они наполняют, остаются в жизни у нас. Радость, которая с нами, это дарит нам дальнейшее, потому что это история нашей семьи, история наших детей, которая останется у них навсегда. Родительская любовь, как и детская, они безусловные. Это самая истинная любовь, которая естественна. И наблюдать за ее проявлениями в процессе съемки – это всегда приятно. Проект налічує вже близько 200 світлин із різними сюжетами. Його головна ідея – показати, заради кого воюють бійці на сході України і завдяки кому у Дніпрі зберігається мир. Я працюю з військовослужбовцями другий рік в рамках цих фотосесій, і я вам маю сказати, що це одні з найблагодарніших і найблагодатних об'єктів для фотосйомки, тому що парні мають за собою бойове участь. А это делает такие простые вещи, как фотосессия, просто легко. Фотовиставка діятиме у холі обласної державної адміністрації протягом місяця, а попередні частини проєкту мандрують містами Дніпропетровщини. Ідей для подальшої реалізації проєкту в організаторів іще багато. І до пропозицій вони теж відкриті. Хтось любить тварин, будь ласка, можна зробити фотосесію з тваринами. Хтось увлікається спортом, рисуванням, неважно, яке направлення, але что-то греет душе и что-то заставляет человека совершать те или иные события. И вот наш проект направлен на то, чтобы показать вот эти скрытые силы человека и что заставляет его совершать те или иные события. Георгій Марков, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.